Ми усвідомлюємо, що в суспільстві закріпився образ парламенту як корумпованого, неефективного органу, який не здатний приймати ефективні рішення. Але в нинішніх умовах подальша маргіналізація парламенту зможе створити ситуацію, коли країна зайде в тупик. І тому ми хочемо зараз вже розпочати широку суспільну дискусію за участю народних депутатів щодо механізмів вирішення тих проблем цього представницького органу, які зараз є. На жаль, більше ніж за 20 років незалежності України так і не відбулось дискусії щодо ролі парламенту в розвитку нашої країни. Якщо згадати історію, то були спроби політиків в моменти владних криз нав'язати певні парламентські проблеми, які були резонансними за звучанням, але пустими за змістом. Чи то проведення референдуму щодо скорочення чисельності депутатів, чи то скасування недоторканності. І зараз, коли влада і опозиція не змогла запропонувати суспільству певного плану дій в парламенті, то виникає ця ініціатива щодо скасування пільг. І тут ми хочемо знизити градус цього процесу, що парламент такий, який він є, і треба знайти внутрішні суспільні і владні ресурси для того, щоб ситуація покращилась і ми перейшли на новий рівень цього інституту. Щодо конкретних дій, то ми їх розподілили на два блоки. Перший блок – це так званий громадський аудит або оцінка ефективності нинішніх парламентських процедур, можливостей і механізмів. І вже після цього повноцінного аудиту ми разом з активними громадянами та народними депутатами України сформуємо план дій. І, власне, цим парламентарям ми запропонуємо цей план дій щодо зміцнення парламентаризму підписати, підтримати і взяти на себе зобов'язання. І знову ж таки хочу підкреслити, що ми не бачимо можливості ультимативно зараз ставити певні вимоги до народних депутатів України, тому що, власне, ще не проведений повноцінний аналіз нинішньої ситуації. Отже, в чому буде полягати наш аудит ефективності Верховної Ради України? По-перше, ми хочемо на постійній системній основі проводити аналіз якості законотворчої діяльності парламенту і відслідковувати конфлікти інтересів в цьому законотворчому процесі. Знову ж таки, вже зараз є ситуації, коли народний депутат України переміг на виборах з виключно соціальними гаслами, але на практиці він займається законотворчістю лише в тій галузі, в якому є певні формальні або неформальні інтереси. І ми хочемо запустити цю систему аналізу якості і змісту законопроєктів, щоб суспільство бачило, в чому, власне, полягає робота кожного народного депутата України. Парламентський контроль. Моніторинг і оцінка якості парламентського контролю за діями виконавчих органів влади на центральному і на місцевих рівнях. Знову ж таки, це наш позитивний меседж народним депутатам України, що громадянське суспільство готове їм простягнути руку підтримки в здійсненні повноцінного парламентського контролю. Тому що при тому, що значна частина депутатів не виконує якісно свої повноваження, але є інший бік медалі, що, власне, умови для здійснення цих повноважень є достатньо складними. Я не буду заглиблювати цю проблему, але це дійсно так. І тут є чітка тенденція, що уряд і виконавчі органи достатньо схвально і ініціативно відносяться до можливості обмеження цього парламентського контролю. І, власне, ми будемо проводити роботу в цьому напрямку. Ще один позитивний меседж, позитивне послання нашим народним депутатам – це запровадження системи самооцінки парламентської діяльності. Це система, яка достатньо ефективно відпрацьована в демократичних країнах, в європейських країнах, яка передбачає, що депутати на офіційному рівні приймають перелік критеріїв,
ефективності своєї роботи. І потім власними силами під контролем громадськості проводять самооцінку. Це може бути самооцінка за всю каденцію, це може бути самооцінка за рік. І, власне, під час завершення цього процесу парламент приймає якісь рішення, спрямовані на удосконалення діяльності. І тому ми взяли на себе зобов'язання розробити і запропонувати депутатам цю систему самооцінки. Тому що, дійсно, якщо не сприяти цим тенденціям маргіналізації парламенту, то ми повинні припинити цей процес охоти на відьом, да, коли дійсно є резонансні проблеми, є некоректна поведінка деяких народних депутатів України, але знову ж таки, якщо ми думаємо про демократичні процеси, ми маємо від цих частностей відходити і говорити про системні речі. В нашій діяльності буде багато інформації про різні аспекти функціонування українського парламенту. І ми знову ж таки виходимо, що інформація нам корисна виключно з точки зору підвищення довіри до парламенту. Я приведу приклад наших зусиль щодо збору інформації про помічників народних депутатів України. Дійсно, з точки зору логіки немає там секретної інформації. Але небажання деяких депутатів розсекретити інформацію про своїх помічників, які фінансуються з державного бюджету або функціонують на громадських засадах, воно створювало певні побоювання у суспільстві. Що якщо я не бачу, хто це, то у мене є великі підозри, що там можуть бути представники криміналітету, родичі, якісь ідеологічні супротивники, які насправді працюють в іншому політичному таборі. А коли ця інформація розсекречена, то, власне, усі загрози, сумнівів, вони зникають, і тому ми будемо прикладати усіх зусиль для того, щоб суспільство отримувало всю інформацію про діяльність парламенту і окремого депутата, для того, щоб знімати ці от ризики недовіри до їх діяльності. Ми будемо проводити постійний моніторинг роботи депутатів в округах, комітетах, під час пленарних засідань. І тут, власне, наша мета – підштовхнути депутатів, підвищити ефективність своєї діяльності. Окремим напрямком нашої ініціативи є моніторинг виконання передвиборчих обіцянок і політичних зобов'язань народних депутатів України і демонстрація послідовності чи непослідовності народних депутатів України. Моніторинг ефективності використання бюджетних коштів на діяльність депутатів і окремих народних депутатів і парламенту в цілому. І знову ж таки, наш позитивний посил. Чи тут питання не про обсяги фінансування, а про обґрунтованість та ефективність використання. І питання щодо відкритості діяльності парламенту, ми будемо вимагати забезпечити громадянам вільний доступ до парламенту, до його структур, до окремих народних депутатів, до лідерів фракцій, тому що це міжнародний стандарт, і кожен громадянин, як носій влади в державі, він має право доступу до своїх обранців. І, власне, в результаті цього першого етапу, або як я його назвав, нашої громадської діяльності Верховної Ради, ми сформуємо цей план дій, який запропонуємо народним депутатам України до підписання.